запити всю цю смакоту коктейлем «Кривава Мері». І вам знадобляться томатний сік, горілка, вустерський соус, соус табаско, чорний мелений перець, сіль, лимонний сік, цедр лимона, стебла селери та лід. У банку влийте томатний сік, горілку, вустерський соус, додайте мелений перець, соус табаско, сіль, лимонний сік і цедр. Закрийте кришкою та енергійно трясіть, як у шейкері. Розлийте напій у бокали, додайте кубики льоду і прикрасте довгими стеблинами селери.